Це «Суспільна студія», проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Добрий вечір. На усіх платформах «Суспільного Поділля» нині головна тема – замінування навчальних закладів обласного центру. Сьогодні вранці до Служби безпеки України надійшло повідомлення про те, що заміновані хмельницькі школи. Як діяли працівники навчальних закладів Хмельницького після повідомлення про замінування? Як мають поводитися батьки в надзвичайній ситуації? Та наскільки забезпечена безпека дітей у школах нашого міста? З'ясовувати це та інші питання, які хвилюють і батьків, і педагогів, зрештою усіх нас, ми сьогодні будемо з Ольгою Кшановською, виконувачкою обов'язків директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Добрий вечір. До участі у програмі ми запрошували представників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Однак речник управління сказав, що вони не уповноважені коментувати подію та послалися на те, що це компетенція Національної поліції. У поліції повідомили, що програму уповноважені особи також не зможуть прийти, бо хворіють. То, пані Олю, будемо з вами говорити про те, що сьогодні відбувалося у школах нашого міста. Як ви дізналися про замінування? Повідомлення ми отримали від правоохоронних органів про те, як ви сказали, що на управління Служби безпеки надійшло повідомлення, що сьогодні будуть заміновані школи міста Хмельницького. Відповідно, ми зреагували оперативно, передали інформацію для керівників закладів загальної середньої освіти. Відповідно, керівники прийняли правильне управлінське рішення, так як це передбачається усіма нормативними документами, провели евакуацію дітей, працівників, педагогічних працівників закладу освіти. А оцей алгоритм дій, він якось регламентується якими документами? Так, він в першу чергу регламентується законом України про цивільний захист. Далі у нас є роз'яснення, нормативні документи дії керівника в разі надзвичайних ситуацій. Наші керівники раз в 3 роки, відповідно до чинного законодавства, проходять навчання з цивільного захисту. І особи – це зазвичай заступники директора, на яких покладена відповідальність організації цивільного захисту в закладі, теж проходять навчання у відповідних структурних підрозділах надзвичайних ситуацій для того, аби отримати практичні і теоретичні навички, щоб знати, як правильно організувати цивільний захист і які їхні дії в разі надзвичайних ситуацій. Ви сказали раз на 3 роки. На 3 роки, так. Після того, як навіть у нашому місті і неодноразово були повідомлення про замінування, чи були якісь додаткові навчання, додаткові якісь роз'яснення? Були додаткові роз'яснення. Навчань не було. Ми отримуємо постійно роз'яснення від Національної поліції, від Служби безпеки. Ми отримуємо інформацію від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наше профільне міністерство теж надає певні роз'яснення, аби ми правильно і чітко могли зреагувати на ту чи іншу надзвичайну ситуацію. Я хочу сказати, що ми вже не вперше отримуємо в цьому календарному році повідомлення про те, що заміновані заклади. І аналізуючи засоби масової інформації інших територіальних громад, ну, скажу вам так відверто, ми були готові до того, що ці ситуації можуть відбуватися на території нашої громади. Ми керівникам неодноразово повідомляли ці випадки, які були зафіксовані в інших областях, інших містах, аби, ну, якби психологічно бути готовими до того, що це може бути і на нашій території. Відповідно, я вважаю, що сьогодні керівництво, ну, не буду казати на п'ятірку, але на четвірку ми організувалися, показали, що ми готові до того, аби, ну, не хотілося б, щоб, звичайно, такі ситуації повторювалися, але в разі надзвичайної ситуації ми готові об'єднатися і зробити правильні дії, аби вбезпечити в першу чергу дітей, далі дорослих, ну і наших батьків, тому що теж мали різні ситуації. Звісно, що дуже важливо бути готовим, і це ситуація серйозна. В радіоетері нашому, який завершився годину тому,
Дар'я Басюк, директорка Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації, повідомила, що питання подібних загроз та підготовки закладів до освіти до дій у разі надзвичайної ситуації обговорювалось у профільному міністерстві. І дії відповідальних осіб сьогодні, ну, на її думку, відповідають вимогам і очікуванням, які до них ставляться. Ситуацію з безпекою будуть моніторити і надалі. Ви також так уже в місті будете моніторити і надалі цю ситуацію? Ну, звичайно, ми будемо тримати, як кажуть, руку на пульсі, тому що ми ж розуміємо, що такі відбуваються зараз дії в нашій державі, що ми повинні бути готові до усього. І, звичайно, ми будемо наголошувати на дії керівників, аби вони правильно зреагували, мудро прийняли управлінське рішення, аби вбезпечити наших дітей. Оце повідомлення, воно стосувалося тільки шкіл чи дитячих садочків? Тільки шкіл. Тільки шкіл, школи. Да. Але в нас, можна я одну таку поправочку? Так. У нас є заклади загальної середньої освіти, які мають підрозділ дошкільний. То, так як ми проводили евакуацію цих закладів, то теж дошкільні підрозділи, ми змушені були провести серед цих діток теж евакуацію, то в нас три школи, які мають дошкільний підрозділ, то ми от змушені були теж їх евакуювати, дошкільників. В одній з шкіл, яка має цей дошкільний підрозділ, а саме у Хмельницькій першій гімназії і Хмельницькому навчально-виховному закладі об'єднання, перепрошую, номер 1, побувала наша знімальна група і наша кореспондентка Світлана Поробок розпитувала, як то все відбувалося, як діяли в школі працівники закладу. Давайте подивимося уривок сюжету. У Хмельницькій першій гімназії, розповідає заступниця директора Марина Демитко, вранці прибувало близько 500 учнів, які, каже, після спеціального звукового сигналу організовано зібрали речі та вийшли з приміщення. Сказали оголосити навчальну тривогу, евакуювати дітей і учнів. Протягом 10 хвилин ми завдання виконали. Спеціальний звуковий сигнал, каже охоронець гімназії Наталія Черній, 3 дзвінки. За її словами, ні учням, ні вчителям не треба пояснювати, що це означає. Принаймні двічі на рік в гімназії відбувається навчання з цивільної оборони. 3 дзвінка дається для евакуації дітей. У нас відкриті 3 виходи, і діти повинні вбігали десь на хвилин 5-10. У гімназії, каже завочка, залишаються 3 відповідальних працівників, які чекають вибухотехніків, рятувальників, кінологів. До вечора і навіть до ранку ладна чекати слідчих директорка Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 1 Оксана Романів. Вона розповідає, навчання зможуть відновити лише після заключного акту про безпечність перебування в приміщенні дітей і дорослих. Вона каже, після повідомлення про замінування та евакуацію дітей з приміщення о 9:17 вчителі обдзвонювали батьків. У цьому закладі навчаються діти від 2 до 12 років, тож більшість вихованців і учнів додому забирають батьки. Вранці, каже директорка, їх було більше 8 сотень. У нас дошкільний підрозділ, дітки маленькі, самих ми відправити їх додому не можемо. Батьки оперативно під'їхали, забрали дітей. На минулому тижні були такі самі ситуації з іншими навчальними закладами. Дякувати Богу, ніякої паніки не було. На даний момент зараз організовується дистанційне навчання в початковій школі онлайн. Батько учениці 10-ї школи Сергій каже, коли вчителька подзвонила і повідомила їх про замінування, і він, і дружина хвилювалися за дитину. Написали, що замінували школу. Яка реакція? Паніка була. Ну, моя реакція. Я поїхав по дитину. Пані Ольго, ви цікавилися, як відбувалася евакуація в інших школах? І, можливо, там були якісь складнощі? У нас складнощі такі трішки виникли, це з дошкільним підрозділом, тому що довший час потрібно було на евакуацію. Ми розуміли, що за вікном сильний мороз, і ми не могли діток просто вивезти, аби вони чекали батьків. Тому ми, консультуючись з правоохоронними органами, ну, вони нам коментували, як правильно діяти, аби не було інших ускладнень. Ми мали такі моменти, що, наприклад, одночасно не могли забрати повноцінно діток, і керівники приймали мудрі такі рішення, домовляючись з іншими комунальними установами, які, наприклад, співпрацюють з закладами освіти, наприклад, це міські бібліотеки або музеї, аби тимчасово прихистити дітей,
щоб вони в тій локації дочекалися батьків. Були такі моменти, коли класні керівники, знаючи, де проживають діти, організовували їх в певні групи, аби вони, ну, не одна дитина добиралася додому, а колективно, відповідаючи один за одного, контролюючи це за телефоном або відеозв'язок з батьками, щоб побачити, що дійсно діти добралися до свого будинку. Деякі заклади домовилися оперативно, продовжили навчання в дистанційному форматі. Ті заклади, які на другу зміну у нас працюють, теж попередили батьків про те, що буде організовано дистанційне навчання. Ну, я ж кажу, що ми так проаналізували, що ми справилися з цим викликом і сподіваємося, що він більше не повториться. А чи всі повірили тому, що дійсно така серйозна ситуація, я маю на увазі батьків? Так, в нас були телефонні дзвінки на департамент, батьки перепитували, чи достовірна інформація, чи це не якісь, ну, якби фейкова інформація. Ми інформували, повідомляли, де ми взяли це повідомлення, хто нас повідомив, які наші дії. Тобто були такі телефонні дзвінки, коли батьки хотіли перепитати, чи правильні дії керівництва. Навіть деякі батьки перепитували, що означає, що йде три дзвінка, чи правильно керівник робить, що проводить евакуацію, а як, хто за кого відповідає. Тобто були такі розпач в батьків, паніка, і ми в телефонному режимі намагалися пояснити, що відбувається, як має бути дана ситуація. Тобто не всі батьки знали про ці три дзвінки? Ну, перепитували, що це таке, розумієте? Тобто вони, наприклад, дитина, мама, наприклад, не побачила повідомлення в групі шкільній, дитина, наприклад, інформувала. Ну, і мама, наприклад, не знаю, там вирішила перевірити, чи достовірна інформація, телефонувала і питала, що от мій син каже, що в закладі відбулося три подовжених дзвінки, а діти знають, і педагоги, і працівники, що це евакуація, да, в будь-якій ситуації. І мама перепитувала, чи дитина там нічого не придумала, чи це достовірна інформація, де ми цю інформацію отримали. Тобто було таке, що перепитували, ми їх інформували, звичайно. Повернемося ще трошечки далі, у недалеке минуле, тобто 13-го числа, наприклад, було повідомлення про замінування 6-ї школи. І от ті... Та ситуація, яка була, ви її проаналізували, чи були якісь такі моменти, про які ви, можливо, на них не загострювали свою увагу, а вже після отих двох повідомлень щодо замінування школи номер 6, ви зрозуміли, що треба і на це реагувати? Я хочу вам сказати, що ми постійно в закладах освіти проводимо навчальні евакуації. І вже керівники, проаналізувавши, коли відбувається навчання, аналізують дії свого колективу. Тому що за законом цивільного захисту в закладі створюється адміністративний такий компонент, який знає функції свої під час надзвичайних ситуацій. Тобто один із працівників відповідає за ланку оповіщення, одні працівники відповідають за ланку пожежогасіння, інші працівники відповідають за медичну ланку. Тобто кожен працівник, приходячи на роботу, коли влаштовується на роботу, проходить вступний інструктаж і теж проходять навчання, аби в разі певних надзвичайних подій знати, які їхні дії, що їм робити. Тобто кожен працівник має свою функцію в разі надзвичайних ситуацій. І мінімально це 4 рази на рік проходить навчальна евакуація. Виходить, що 2 рази на семестр. У нас є дні цивільного захисту. Це в квітні ми проводимо навчальні евакуації. Така є якби вимога законодавства. Далі в нас є тижні безпеки життєдіяльності, де теж рекомендують провести навчальну евакуацію, аби оті теоретичні навички, які діти отримують в навчальному процесі, могли це продемонструвати, проявити на практиці. Також у нас є тиждень просто безпеки, є тиждень дорожнього руху, є тематичні, наприклад, там, день пожежної охорони, день поліції. Тобто от такі от предметні напрямки дають можливість нам показати дітям, для чого це потрібно, тобто проговорити. І, звичайно, в нас є уроки основи здоров'я, де вивчаються теми евакуація, пожежна безпека, де виходить індивідуально клас, вчитель демонструє, є план евакуації, тобто розповідаються кожному класу в разі надзвичайної ситуації. Спочатку це теоретично проговорюється, куди вони мають вийти, де додатковий евакуаційний вихід. А далі оці такі практичні, коли є дні, діти демонструють свої навички, а потім аналізують, тобто класні керівники проговорюють, в кого які були дії, хто, наприклад, проявив паніку, хто, можливо, помилився, пішов не в тому напрямку, швидко йшов, почав, наприклад, штовхатися. Тобто оці всі дії керівники
аналізують. І виходячи на практичну, ми бачимо, що в принципі ми рухаємося в правильному напрямку і такого якоїсь критичної ситуації немає. В тому уривку сюжету ми почули батька однієї із учениць, пана Сергія, що вони дуже хвилювалися за свою дитину. Як з батьками працюють? Що батьки повинні знати в той момент, коли от така ситуація, як найправильніше вчинити? На батьківських зборах класні керівники теж піднімають питання безпеки, тому що, по-перше, повинна бути комунікація між батьками і класним керівником. Вони теж домовляються про певні правила спілкування і теж там обговорюються моменти в разі надзвичайних ситуацій, що робити. Бо бувають різні ситуації, наприклад, проблеми з опаленням, проблеми з освітленням, де теж потрібно батькам швидко зреагувати, аби, наприклад, забрати дитину, якщо ми будемо говорити про дітей молодшого віку. І батьки, в принципі, знають наші алгоритми дій, але проаналізувавши сьогоднішню ситуацію, ми бачимо, що не всі батьки включили здоровий глузд, тобто трішки були такі панічні атаки, тому що зрозуміло, що кожен переживає за безпеку своїх дітей. І дехто, наприклад, особливо ті батьки, які працюють за межами міста, або були відряджені, шукали варіанти, і, звичайно, керівники закладів і класні керівники допомагали, щоб перенаправити дитину, наприклад, там забере бабуся, чи десь там забере тітка, щоб класний керівник розуміла, якщо буде забирати стороння людина, що це людина довірена особа від батьків, тому що, наприклад, батьки в цей час не можуть зреагувати і вчасно забрати дитину. Тобто дитину, мова йде про маленьких, їх може забрати і не обов'язково тато чи мама, може це бабусь чи дідуся, чи людина, яка може це зробити, які батьки дозволять? По законодавству це має бути мама і тато або опікуни, які несуть відповідальність за дитину. Але в разі таких надзвичайних ситуацій, на перших батьківських зборах, коли класний керівник знайомиться з батьківською спільнотою, вони от обговорюють оці от напрямки, якщо будуть в разі надзвичайної ситуації. Чи, можливо, буде якась така сімейна ситуація, що мама не зможе чи тато бути присутніми, наприклад, щоб забрати дитину, то з класним керівником індивідуально це проговорюється. Зазвичай класний керівник знає, кому можна віддати дитину. Ми чули про емоції. Дійсно, якщо діти відпрацьовують усі свої дії під час тренувальних евакуацій, то батьки, напевно, не тренувалися забирати в такій ситуації дітей. Такого, ми не проводили. Можливо, і треба таке нам організувати. Так, тому це виходить, що для будь-яких батьків це найдорожча дитина. І вони, звісно, що будуть відчувати якийсь психологічний, м'яко назвемо, дискомфорт. А от діти, коли вони зрозуміли, що це вже не навчання, це вже не жарти, як гадаєте, на психіку дитини може це вплинути? Я думаю, що може вплинути, якщо дитина така більш емоційна, тобто кожен має свої особливості характеру. І хочу сказати, що більше всього такі хвилювання проявляли менші дітки, тому що зазвичай початкова ланка проводить евакуацію окремо від старших, тому що ми розуміємо їхні вікові особливості. Це може бути розмежування в різні дні або в різний час, тому що ми розуміємо, що ці дітки повільніші, вони менші. А коли відбувається справжня евакуація, ми не маємо можливості і не маємо часу, так будемо казати, щоб розвести в часі. Зрозуміло, якщо це можливість, різні корпуси, багато евакуаційних виходів, є можливість. Але трапляється так, що ми змушені деякі моменти, які в нас йдуть на теорії, зовсім по-інакшому проявляти. Тому тут важливий момент батьків, як батьки попрацюють з дітьми, після того, наприклад, коли вони вже забрали, проговорять цю ситуацію, що турбувало. І навіть якщо потрібно, звичайно, і готові підключитися наші практичні психологи закладів, тому якщо такі реально потреби є, я думаю, що наші психологи справляться для того, аби пояснити. Я думаю, що зараз після таких ситуацій по всій Україні теж і психологічна служба повинна закладів активно спрацювати, пояснити дітям, які можуть бути наслідки, як повинно це сприйматися. Це, власне, стресова ситуація? Так, якщо навіть відбуваються якісь такі щоб вони не боялися про це говорити, а не замовчувати, тому що це може бути потім якимось наслідком і на здоров'ї. Тому, і причиною таких страхів, які ми можемо спрацювати. Давайте трошечки більше поговоримо про безпеку. Уявімо, що якийсь зловмисник має намір такий злочинний.
потрапити вибухівка до школи чи на територію, ну, може тільки тоді, коли потрапить той зловмисник з тою вибухівкою. От як охорона у закладах наших освітніх налагоджена? В нас є відповідальні особи, які в межах карантину, зараз карантинних вимог, не пускають в заклад сторонніх осіб. За рішенням батьківської громадськості вони можуть наймати приватну охоронну службу, але зрозуміло, що це додаткові фінансові потрібні ресурси. Наші заклади правоохоронними органами, працівниками правоохоронних органів не забезпечені, тому виходять з можливості своїх ресурсів, але можливо навіть такий позитивний момент, що в карантинних вимогах ми маємо обмеження, що навіть і батькам, і стороннім заборонено вхід в заклад, і це дає можливість проконтролювати, хто заходить, чому заходить, і, можливо, навіть, і це теж на руку нам зараз, щоб ніяким зловмисникам нічого негативного не могли вони завдати шкоди нашим закладам і нашим діткам. Ми говоримо за приміщення школи. Поліція і всі, кому це належить робити, той, хто шукали вибухівку, перевіряли. Вони перевіряли не тільки будівлю школи, вони перевіряли і територію, і допоміжні будівлі. А як охороняється, ну, скажімо, вночі от ця територія, допоміжні будівлі? В нас є сторожі, які відповідають за всю територію. В деяких закладах є така якби сигналізація, є камери відеоспостереження, які теж фіксують, чи немає сторонніх чи об'єктів, чи осіб, якщо, наприклад, в даному закладі немає працівника як сторожа. Тому в деяких, звичайно, закладах ми маємо трішечки такі труднощі, що не обгорожене приміщення закладу, і тут виникають деякі такі нюанси, що може будь-яка особа стороння зайти на територію, але більшість закладів нашої громади обгорожені і контролюються. Ну, ви, напевно, зробите з цього висновки. Ми маємо дзвінок. Так, звичайно. Маємо ще дзвінок? Добрий вечір. Добрий вечір. Ставте своє запитання. Внучка в НВК номер 4 в першому класі вчиться, і сьогодні це произошло в случай. Я скажу, дуже оперативно зробили учителя, і через 10 минут моя жена побіжала, і через 15 минут внучка вже з бабушкою були вдома тут. Правда, внучка дуже довго плакала, перепугалась дуже сильно, але ми як могли, я як військовий був, її успокоїв, об'яснив, все як було. У мене питання таке от, до представителя департаменту. Скажите, будь ласка, обсуждается ли такой вопрос, чтобы в каждой школе был конкретный представитель охраны, который снабжен необходимыми, как говорится, средствами для немедленного вызова полиции и для того, чтобы он сам мог официально отдать там какие-то распоряжения или пресечь правонарушение, не пустить на территорию школы посторонних. Вот случается случай, когда приходят хулиганье там и так далее. Да и взрослые приходят туда, вы знаете, что такое. И наркоманы бывают, и разные. И второе. И второй вопрос, чтобы в каждой школе был официальный врач с необходимым количеством медикаментов и приспособлений для оказания немедленной необходимой помощи. Есть ли такое у нас в школах во всех? Спасибо за ответ. И вам дякуємо за дзвінок, будь ласка. Да, я перше хочу подякувати, що дійсно гарно відгукується про оперативність наших закладів. Стосовно першого питання про охоронну службу, я говорила про те, що на превеликий жаль на законодавчому рівні немає штатної одиниці, щоб була спеціальна особа, яка буде охороняти приміщення. Да, ми будемо сподіватися, що після оцих таких масових подій
на теренах нашої держави на законодавчому рівні, можливо, будуть внесені певні зміни. Що стосується професійних лікарів, на законодавчому рівні в закладі може бути лише медична сестра, яка відповідно до своїх нормативних посадових обов'язків може надавати домедичну допомогу, і в неї є певний перелік медикаментів, які дозволяються при використанні в закладі. І її найперша функція – це викликати швидко медичну допомогу, а далі вже приступати до надання домедичної допомоги. Ну, це вже в разі, якщо дійсно ситуація серйозна. Якщо така є потреба, так, звичайно. Так. І там зазначив, ще про, ви загалом відповіли і на перше, і на друге запитання. Повернемося ще до психологічного стану дітей. От то, що дозвонювач сказав, як ви прокоментуєте, що ви порадили тим сім'ям, в яких дійсно діти зреагували аж надто емоційно? Ми попередньо з вами говорили, що дійсно початкова ланка і дошкільники найболючіше сприйняли цю інформацію, тому що для них це вперше. І я вважаю, що в зв'язку з нашими обставинами на території України потрібно з дітьми спілкуватися, пояснювати. Тому що ми не знаємо, чи буде повторна така ситуація, чи не буде, але повинні діти розуміти, що є і добро, і є зло, і як на це реагувати. Тут зараз найважливіший момент – це батьків пропрацювати. Якщо вже, звичайно, це перейшло певну межу, то звернутися до практичного психолога в закладі, аби налагодити цей психологічний емоційний фон. Тому що дійсно дітки маленькі, і ще вони тільки буквально вчаться півроку, і вони ще не встигли зрозуміти певні небезпеки. Да, вони тільки почали працювати, навчатися, отримувати нові матеріали, новий досвід, і от з таким от стикнулися. Тому я рекомендую батькам піднімати питання безпеки, що може бути, як діяти, тому що вже більше в старших класах і говорять про те, що безпека, коли я наодинці, як я можу сам собі допомогти, так? Чим я можу допомогти ближньому, якщо ближня людина потребує допомоги. Тобто це вже такі в дорослих класах, але в початковій ланці теж за освітніми програмами є такі блоки безпеки, але вони вже з'являються більше по завершенню першого класу, тому що фізіологічно поки по-інакшому навчальний процес. Не можу ще діти сприйняти. Якщо дозволити, я так узагальню це все. Навчати треба, щоб навчити, а не щоб злякати. Так, звичайно. Ще поговоримо про школу і про батьків. Про зону відповідальності педагогів і працівників навчальних закладів ми поговорили. Де межа, коли починається зона відповідальності батьків? В разі надзвичайної ситуації, так. Тобто тоді, коли вже класний керівник передає дитину батькам, далі це вже відповідальність повноцінно батькам. Тобто, як ми кажемо, до території закладу відповідають батьки, на території закладу загальну відповідальність несе керівник закладу, а вже, як кажуть, підструктурні підрозділи, кожен має свою функцію і кожен відповідає. Якщо ми будемо говорити в разі надзвичайних ситуацій, тому що теж виникали такі питання, хто несе відповідальність за дітей? Я хочу, щоб аби наші телеглядачі зрозуміли, що під час, якщо це ми будемо говорити про старші класи, відповідальність несе той вчитель-предметник, який зараз знаходиться на уроці. Якщо в разі надзвичайної ситуації на його уроці, він несе відповідальність за тих своїх, наприклад, 25 діток, які зараз перебувають в класі. Якщо це буде перерва, то, звичайно, відповідальність за дітей несе класний керівник, який призначений за тим чи іншим класом. Якщо це буде, наприклад, небезпека, коли діти знаходяться в їдальні, то є відповідальні особи, які теж відповідають за дітей на території їдальні. Тобто, заклад так функціонує, що на кожному периметрі за дитиною відповідають всі, тому що це спільна робота, починаючи від директора, педагоги, закінчуючи технічним персоналом, які теж долучаються до евакуації в разі надзвичайних ситуацій. Не можу не спитати вас от про що. Замінування, зрозуміли, навчальний заклад замінований, маленьких забрали, батьки, старші самі пішли додому, власне, убезпечили себе тим самим. А якщо буде така ситуація, коли небезпека може очікувати і за воротами школи, за парканом, як будуть діяти у закладі навчальному в такому випадку? Якщо це будуть якісь там терористичні акти, то зрозуміло, що діти будуть залишатись на території закладу, тому що тут безпечніше. І в деяких закладах ми маємо і бомбосховища, і сховища, які пристосовані, тобто не повноцінно відповідають всім вимогам, але є, наприклад, укриття
де діти можуть сховатися за контролем дорослих, аби убезпечити, якщо небезпека зовні. Якщо небезпека внутрішня, то, зрозуміло, ми маємо територію покинути. Тому тут дивимося по ситуації, які дії відбуваються в плані того, що нам рекомендують правоохоронні органи, тому що я хочу їм теж велике подякувати, що вони в телефонному режимі, тому що одночасно було заміновано 39 шкіл, торговельні центри, як ми почули, так, я не знаю, в якій кількості. І нам потрібно було, наприклад, допомогу від них, тому що слідчо-оперативні групи не могли одночасно приїхати в 39 закладів. І я дякую правоохоронним органам, які надавали нам консультацію в телефоні, як діяти, чи ми правильно діємо. І якщо у нас виникали такі якісь питання, вони нам перенаправляли, от рекомендували там, скористатися приміщенням бібліотеки міської чи скористатися іншою комунальною установою, аби діти не мерзли на вулиці. На цей час скільки перевірено шкіл і коли відновляться заняття в школах? Ну, от вже на 7-му годину на вечір всі керівники відзвонилися, сказали, що в їхніх закладах попрацювали слідчо-оперативні групи, і вже офіційно є висновок про те, що заклади завтра відновлюють своє навчання в звичайному режимі. Тобто все вже будуть відповідні акти складені і вже можна так, буде. Так. Ну і наостанок, зовсім коротко, це стосувалося тільки міста, територіальна громада міська, сільські школи не працювали. Цілий день, так. Да. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, у нашій студії була Ольга Кшановська, виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Ми сьогодні говорили про те, що відбувалося в навчальних закладах нашого міста після повідомлення про їх замінування. Бережіть себе. Дякую за те, що дивитеся Суспільне. На все добре.